Так, друзі, привіт! Ми сьогодні в Гадячі п'ємо каву і зустрічаємо наш челенджер, який їде до нашого замовника. Он він під'їжджає, зараз вам покажу на відео і далі вже будемо їхати до нього в господарство, відвантажувати і їхати на Полтаву працювати з іншими замовленнями. Телефонуйте до нас, ми компанія «АГРОКС», привозимо техніку з Європи під замовлення прямо до вас в господарство. Гарного перегляду! Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. No, I don't wanna waste what's left. And I-